от дивіться, сьогодні вже ЗМІ почали писати, там є у нас такий вже активіст Павло Тихий, якого ніхто ніколи не бачив, який приплачений забудовником. Він почав розказувати, що тут сьогодні були висаджені 20 штук канадських єлей, ой, не єлей, вибачте мене, кльонів, і що це тепер парк примирення між громадою і заправкою ОКА. Ну, по-перше, це все брехня. Якщо мені хтось тут покаже канадський кльон, я його викурить готов. Прямо на сцені, чесно кажу, хто у нас ботанік є, подивіться, є тут хоч один канадський кльон. Тому ця брехня, розумієте, вона не закінчується. Да, у них є ресурси, да, у них є бабло, да, у них вони можуть купляти як поліцію, так і всі інстанції зверху донизу. Вони можуть це. Але вони натикаються на супротив. На жаль, поки оце, знаєте, як очаги. Там у нас злобудова наступає на людей, там злобудова наступає на людей, там злобудова. Раніше вони використовували, ну, скажімо так, спецменів, бо тітушками вже якось, знаєте, Майдан прийшов, тітушки там осталися. Для мене це або клічкушки, або я, ну, не знаю, там, зазолюшки якісь. Але, скажімо так, вони почали використовувати спортивного типу хлопців, які там дозволяли собі вольності в адресу місцевих жителів. На Ревуцького пішли вони далі. Вони наняли тактичний отряд поліції, який, в принципі, тут у нас робокопи такі приходили і боролися з 20 жінками. Боролися, коли жінки стояли тут, не давали захопити комунальну землю, викручувати ці деревця і так, вибачте, худенькі. Ну, на що гроші хватило, то і посадили. То вони просто їх розшвиряли, залили газом. Для того, щоб на комунальній землі без будь-яких дозволів, в першу чергу, не було погодження на сесії Київської міської ради по цьому заїзду, але він їм був потрібен, тому вони пішли перший раз, вони пішли таким шляхом, опять-таки під прикриттям поліції чи за допомогою поліції. Потім вони почали врізатись в комунікації, причому, знаєте, що цікаво, коли поліція приходить о 8-й годині, збирається коло Біли, у кількості десь приблизно 40-60 поліцейських, приходить на пусту вулицю, а стоїть штахетником, ну реально це, знаєте, забор з гнилих досок, тому що це люди просто гнилі, які пішли таким шляхом. Вони огорожують майбутній будівельний майданчик, там, де їм врізатися потрібно. І тоді, коли вже підходить громада, вони кажуть, що вони тут для забезпечення безпеки громадян. Ну, всі ми розуміємо, так? Якщо вже ці менти, вибачте, знайде цей будівельний майданчик, приходять зарані, громади нема, ніхто не показує, ну, тобто, нема ні супротиву, нема ні нападів там на водіїв, на тих самих, боже, строїтелі і так далі. Тобто вони перекручують дійсність, вони намагаються прикритися свої ганебні вчинки, вони прикривають такою підміною понять. Але дуже дякую всім, хто тут зібрався. Це, я так розумію, це люди, які не повірили в цю брехню, яку несуть мусора, і ті журналісти, які... Вибачайте. І ті журналісти, які, скажімо так, пишуть або знімають в угоду забудовнику. Тут зібралися свідомі люди, зібралася громада, зібралися мої сусіди. Дуже дякую. Тут дуже багато жінок, які постраждали. Я сподіваюся, Віта, який зламали руку, вийди, будь ласка, на сцену, скажи декілька слів. Я думаю, що людям буде цікаво не з журналів це почути. Вітуля! Не з журналів почути це, не з відео там, якихось там, а іменно з перших уст. Вітуля! Зараз одну хвилиночку, Віточка вийде. Вітуля, ще раз повторю, ти по телефону розговорила. Хочемо, щоб люди почули з перших уст, що тут відбувалося. Тому що преса пише одне, скажімо так, канали показують інше. Ось є людина, яка постраждала, який був перелом, чи що у тебе було. Розкажи людям сама. Так, дійсно, це все було, це все, добрий день, громада, добрий день, дуже дякуємо, що ви прийшли підтримати наше зібрання проти ось цієї злобудови, яка намагається просто внідрітися туди, де її не має бути взагалі. І дійсно, це все робиться незаконно. Це було, тривається вже майже близько року, але останній час просто знахабніли до жаху. 27 вересня приїхала поліція, яка просто захищала робітників, які викопували наші дерева, які ми посадили. Просто настільки нахабно кидали людей, кидали жінок, бризкали газом в обличчя. Ну, такого, я вважаю, не може бути. В цій ситуації мені зламали палець. Ну, якби
людина ця, що 4 дні ходила і керувала поліцією, яка так само тримала огорожу, вони все це копали. Просто, ну, я вважаю, такого не може бути взагалі в нашій країні. Тому ми вважаємо, що ці гнилі паркани з так званих поліцейських, які приїжджають сюди, начальство яких отримує бабло і працює на корпорації, працює на олігархів, взагалі не має бути. Зараз прийняте ганебне рішення Київською міською радою про те, що буде створений там підрозділ, да, який буде підпорядковуватися особисто Кличку. Вибачте мене, це для чого? Для того, щоб легалізувати тітушню, та, яка до поліції сюди приходила. Ту тітушню, яка допомагала захоплювати квартиру. До речі, у нас у трьох активістів завдяки позову ГЛ-парка, начебто ми їм нанесли якусь там шкоду матеріальну на пару мільйонів гривень. Розумієте, там у нас є хлопчик, 50 кілограм, один із них, і дві бабулі. Це у тих, що арестували квартиру. Начебто вони там у екскаватора ковш відірвали чи ще щось. Ну це ганьба, причому знаєте, як підлох іде. Іде підлог таким чином, для того, щоб накласти арешт на їх майно, робляться фальшиві скріни з інтернету, начебто ці, у цих людей квартири на продажі. Тоді береться жіночка якась, там її паспортні дані, і подається не в Дарницькому суді, а в Святошинському суді 10 разів подається позов для того, щоб він потрапив до одного, ну скажімо там, до судді, з яким вони домовилися. Так? Розумієте? І з першого ж засідання суддя. Всі знають, всі, хто судився, знають, що для того, щоб винести рішення, як мінімум приходить один суд майже ніколи, два, три, чотири, по півроку люди судяться. І тобто за одне засідання, без опитування постраждалих, без опитування поліції, без будь-яких свідчень, суддя Святошинського суду наклав арешти на три квартири дарничан. Зараз люди судяться. Віталій Володимирович Кличко особисто прихав у кабінеті зняти арешти, на що йому представники Гольпарка сказали, це не ваша справа, це комерційна справа, ви туди не лізьте, це вас не колихає взагалі ніяк. Отака у нас, такий у нас забудовник, тобто забудовник, я ж кажу, який дозволяє собі під там європейськими прапорами, розказуючи, що вони європейська компанія, вести зовсім не європейський бізнес і будівництво у нас. В місті, в Україні, в державі.